Бажаю здоров'я, шановні українці і українки. Провів розмову з президенткою Європейської комісії Урсулою фон дер Ляєн. Обмежувальні заходи проти нашого аграрного сектору з боку Євросоюзу скасовані. Зараз важливо, щоб європейська єдність працювала на двосторонньому рівні з сусідами, щоб сусіди у час війни Україну підтримали. Європа виграє завжди, коли договори працюють, а обіцянки виконуються. Ну а якщо рішення сусідів будуть не сусідськими, Україна буде цивілізовано відповідати. Провів і тривалу нараду з урядовцями, офісом щодо подальшої нашої тактики захисту договорів і вільної торгівлі в ЄС. Допомагаючи один одному та захищаючи нашу спільну свободу в Європі, зокрема економічну свободу, ми зміцнюємо усіх в Європі. І особливо це важливо зараз, в умовах такої геноцидної агресії, яку розв'язала Росія. Провів сьогодні нове засідання Ставки. Перший головне – фронт. Главком Залужний, командувачі доповіді щодо ситуації на основних напрямках. Керівник ГУР Буданов – окрема доповідь. Міністр стратегпрому Камишин – змістовно про виробництво зброї і снарядів в Україні. Кожного тижня фіксуємо прогрес держави у власному оборонному виробництві. Є вагомий і дуже потрібний Україні результат на Бахмутському напрямку. Наші воїни звільнили Андріївку, третя штурмова, всі задіяні сили, штаб, командувач, генерал Сирський, хлопці. Всім вам дякую. Наші активні дії тривають і в районах Кліщівки, Курдюмівки. 36-та окрема бригада морпіхів дуже потужно діє в районі Опитного та Водяного. Дякую вам, хлопці. Район Вербового, наші незламні воїни, дякую. Район Новопрокопівки, молодці. Пишаюся всіма воїнами, які наближають нашу перемогу. Сьогодні, напередодні Дня рятівника, привітав колектив ДСНС України та подякував за сміливу та самовіддану роботу. Взяв участь в нагородженні лауреатів всеукраїнської акції «Герой. Рятувальник року». І ця подія значно більше, ніж один з офіційних заходів. Наша вдячність для працівників та працівниць ДСНС, кожна державна та відомча відзнака для рятувальників – це відображення того, що життя людей захищаються. Провів зустріч з Карімом Ханом, прокурором Міжнародного кримінального суду. Говорили про наближення справедливості для України, для всіх людей, які постраждали від російських злочинів війни. Відповідальність має бути чіткою, конкретною, цілком справедливою. Саме такою, як виданий Міжнародним кримінальним судом ордер на арешт Путіна. Те, чого російський диктатор реально злякався. І тепер він старається не виїжджати за межі Росії. Бо сила права, вона є і вагома, і світ має всі можливості, щоб право таки подолало агресію бандитської сили. Готуємо до важливих міжнародних заходів, які заплановані на другу половину вересня. Сьогодні провів кілька тривалих нарад. Щодо цього, робимо все, щоб для України були вагомі результати і в нових оборонних пакетах від партнерів, і в рішеннях міжнародних інституцій. Працюємо і для посилення інституцій України, для спроможності нашої держави остаточно знищити олігархічно-корупційні впливи. Впливи, якими, зокрема, Росія так довго користувалася, щоб послаблювати Україну, щоб постійно під'їдати суверенітет нашої держави. Сьогодні провів широку та змістовну нараду з представниками правоохоронних і антикорупційних органів, Верховна Рада України, уряд, офіс. Готуємо концептуальні кроки, які дадуть Україні, усьому нашому суспільству, більше справедливості. А демократії в нашій державі гарантовано стійкість. Ще одне. Сьогодні українська єврейська громада разом з усіма юдеями світу святкує Рож ха-Шана. Вітаю усіх, хто святкує, та бажаю, щоб наступний рік став мирним. Нарешті мирним для всієї України, для усіх наших людей. Україна заслуговує на мир, бо робить усе для перемоги. Я дякую кожному і кожній, хто б'ється за свободу та незалежність. Я дякую усім, хто допомагає. Слава Україні!